Як почуватись у повній безпеці? Певна річ – Спиреніо. Датчик руху. Завдяки пір-сенсору датчик виявить сторонніх у будинку і негайно надішле повідомлення на ваш смартфон. Монтаж не завдасть клопоту. Дістаньте ізоляційну смужку перед використанням. Щоб активувати датчик руху, встановіть додаток Perenio Smart. Зареєструйтесь в ньому, вкажіть ім'я, пароль, країну проживання та очікуйте на електронного листа. Натисніть на плюсик у вкладці «Пристрої» та виберіть його з переліку. Натисніть і утримуйте кнопку скидання на датчику, поки індикатор не почне блимати. Для власного комфорту переназвіть датчик в додатку і встановіть його, де вважаєте за потрібне. З пристроями від Perenio ваш будинок – безпечна фортеця.